Вестибюльської. Фактично, коли людина або відвідувач війде в вестибюль, то він побачить величезний портрет Соломії Крушиницької, який намальований невідомим художником, і, відповідно, після цього він зможе підійти до виставки і побачити безпосередньо речі, які належали Соломії Крушиницькій. Завідувач відділу історії обласного краєзнавчого музею Олег Гаврилюк готує виставку до ювілею Соломії Крушиницької. В вертикальних вітринах ми розміщаємо фотографії безпосередньо Соломії Крушиницької, її батьків, відповідно, Амврозія Васильовича і Теодори Григорівни. І таким чином ще розмістили навколо фотографії Соломії Крушиницької ролі, які вона виконувала. Привертаю увагу, фотографія оригінал з 1898 року, де, відповідно, Соломія Крушиницька сфотографована разом з композитором Топольницьким і своєю сестрою Анною і учасником хору «Баян» у Бережанах. Це Соломія Крушиницька показана, це її сестра Анна, це письменник Андрій Чайковський, а це композитор Топольницький. За свою кар'єру Соломія виконала 60 ролей у 50 операх, розповідає Олег Гаврилюк. У музеї зберігається платівка, на якій записані дві її пісні. Виготовлена фірмою «Коламбія» в Америці, їх всього випущено 25 екземплярів. В Україні знаходиться два, один у Львові, один у нас, на якій записані дві пісні «Через сад виноград» і «Вівці мої вівці». У цій вітрині розміщують особисті речі Соломії. Це, зокрема, дві ручки. Одна витомна з срібла 875-ї проби з емалями перегородчатими. І друга ручка – це фірми «Паркер» 1928 року. Такими ручками фірми «Паркер» у ті часи користувалися члени королівських родин та найбагатші люди Європи, каже Олег Гаврилюк. Ці експонати передала до музею в 1963 році племінниця Крушиницької. Є також срібна прикраса Соломії з оригінальною коробкою. На ній вказаний ювелірний магазин у Варшаві. Ще дуже цікаві є ноти венеціанської пісні на музику Паула Тості і на слова Стівенсона. Відповідно, в куточку знаходиться відбиток печатки, що це з альбома Соломії Крушиницької. Тобто в неї була прямокутна печатка, і вона собі відбила, що це її особисті речі. У фондах музею зберігається одяг Соломії Крушиницької. Давня блуза Соломії Крушиницької, яка була вишита ще десь у 20-30-х роках 20-го століття, вишита на чорному тонкому шовку, оздоблена кольоровим бісером, абстрактним орнаментом. Цю блузу Соломія могла носити як до спідниці, так і до штанів, розповідає Галина Завіша. Каже, співачка була прогресивною. Вона перша українка, яка їздила за кермом власного автомобіля. Ось це фото зроблене в 20-х роках минулого століття. Соломія з родиною і друзями в італійському Віареджо. Це місто її чоловіка Чезаре Річоні. Соломія прожила там майже 30 років. Такий вигляд вілла Соломея, названа на честь співачки, має зараз. Фото зробила одна з працівниць Тернопільського краєзнавчого музею. Окрім сучасних і модних костюмів, Соломія любила український національний одяг, розповідає Галина Завіша. Це прикраса, яку вона носила на волосі. Називається силянка або гердан. Виготовляли такі силянки з дрібного бісеру, який приводили з Чехії, оздоблювали геометричним орнаментом. Саме ромби вказують на те, що він несе символічний зміст, захист та бажання добробуту. А нашитий на червону стрічку був як оберегом від злих очей. На одній із фото ми бачимо, що силянка на голові Соломії дуже схожа на ту, яка зберігається у фондах нашого музею. Ще одна із фотографій показує нам, як, проживаючи уже у Віареджо, Соломія скучала за рідним краєм, і її тоді сестра прислала традиційний заліщицький стрій, у якому вона одягнулася, і відомий італійський художник намалював її портрет, і той портрет зберігався у будинку в кабінеті Соломії Крушиницької. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.